Черговий циклон насувається на Дніпропетровську область. Він буде в рази небезпечнішим за попередній, який пройшов над Дніпрянщиною з 26 по 28 лютого. Про це повідомив голова управління цивільного захисту населення Дніпро-ОДА Сергій Коваленко. За даними гідромедцентру, новий циклон очікується в ніч на 1 березня. Триватиме негода півтори доби. До хурделиці, ожеледиці та шквального вітру доєднаються ще й перепади температур. Саме тому не зайво нагадати про заходи безпеки на льоду. Адже з початку року зафіксовано 16 нещасних випадків на водоймах. 8 з них – смертельні. І усі загиблі – це рибалки. На яку погоду слід чекати мешканцям міста та області у березні, розповів Василь Гринчак, голова Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. За попереднім прогнозом Українського гідрометцентру, середні температури по Дніпропетровщині там десь 6, 7, 8 березня, 6 ще мінус 3, вночі 4,9, день мінус 2, плюс 3, 7 вночі 1,6 морозу, в день від 0 до 5 тепла, тобто вже середньодобово біля 0, і те ж саме 8 березня. Хочу сказати, що десь приблизно з кінця першої на початку другої декади підуть вже позитивні температури в денні години. Тобто вже з середини березня почнеться метеорологічна весна.